У місті Тячів багато років діє 8-ма державна пожежно-рятувальна частина. Після об'єднання у громаду отримали з Чехії як гуманітарну допомогу гідравлічні ножиці з бензиновим мотором. Вони миттєво розрізають металеві конструкції і у випадку біди дозволяють швидко дістатися до зачиненого приміщення. Рятувальники кажуть, дуже потребували цього устаткування, адже мали тільки ручні прилади. До них іде устаткування. Хіба ж є таких ще 4 вигляди, це є 2 домкрата, рожим, і це є основний теж рожим. Він заміняє, в принципі, тут не працює, тут може працювати одна людина. Ти підключаєш, заводиш машину, мотор, і після того працюєш от лише цим відділенням, і ти розбираєш машину в считані секунди. Це для життя людини багато значить. У своєму автопарку рятувальники мають 5 машин. Одну з них отримали у рамках співпраці Тячівської ОТГ з угорським містом ВАЦ. У неї на даний момент йде резерв води 6 тонн. Ну, насос тут йде 60 літрів у секунду. Насчет резервної машини дуже хороша. Окрім того, після об'єднання у громаду угорці надали рятувальникам бойовий гідроізоляційний одяг та взуття, а чехи – 11 комплектів нових касок європейського зразка. Пожежники кажуть, поки цього вистачає для повноцінної роботи.